вам про ту сесію, яка у нас буде тут. Ви бачите зараз презентація, яка на екрані, і наші спікери дуже цікаві будуть розповідати про 5 кроків до психологічної стійкості в епоху соцмереж. Це такі дуже нам актуальні навички, з яких, здається, вже просто неможливо далі. І я хочу представити наших спікерів. Це пані Галина Гандзілевська та Сергій Штурхецький. Будь ласка, включайтеся. Доброго дня. Ми вас вітаємо. Вітаємо. Так, і хочемо почати цю нашу, як і всі інші наші сесії, з нашого жесту, який вже став таким у нас популярним. І давайте з вами разом зробимо «Тримай 5 онлайн освіта». Супер! Дякуємо вам. Тож я передаю вам слово. Ось, і якщо будуть виникати якісь технічні питання чи ще щось, тоді ми з вами тут на зв'язку, все добре. А запитання, які будуть до вас від нашої аудиторії, ми будемо надсилати вам у чат, і потім ви зможете на них відповісти. І відразу хочу сказати для всіх наших учасників, щоб не було таких запитань у чаті, що всі сесії записуються, і ця сесія записується так само. І потім, впродовж 1-2 днів, ми всі сесії будемо викладати на нашому YouTube-каналі. Отже, слово вам, пані Галина та пан Сергій, і до зв'язку. Вітаємо чудово всіх, хто сьогодні з нами і хто, можливо, пізніше буде бачити нас. 5 кроків до психологічної стійкості в епоху соцмереж – це дійсно наша з вами сьогоднішня розмова. І оскільки тема настільки важка, що вона потребує уваги щонайменше 2 наук, то і лекція, чи то зустріч, чи це наш такий тренінг міні, він буде бінарним. І представлятиме соціальні комунікації, відповідно, комунікативістику я, Сергій Штурхецький, а психологію представлятиме Галина Гандзілевська. Вітаю, Галино. Доброго всім конструктивного дня, гарного настрою і, звичайно, командної роботи. Дякую. Отже, про що ми сьогодні говоритимемо? По-перше, як швидко зрозуміти і критично оцінити інформацію. По-друге, як одразу розпізнати маніпуляцію. По-третє, як спрогнозувати очікувану реакцію і не піддатися їй. Як екологічно прийняти чи, можливо, відхилити пропонований контент. І як навчитися контролювати вхідну інформацію, управляти емоціями. Це, власне, про те, що ми будемо говорити, а про те, яким чином ми будемо побудуємо нашу роботу, я запрошу до слова якраз Галину. Галино? В першу чергу хотіла би подякувати Сергію за те, що ви вже почали розвивати свої психологічні ресурси. Зокрема, такий ресурс, як прагнення до мудрості, адже ви знаходитесь на такому прекрасному заході і, звичайно, на нашій лекції. Відповідно до сучасних досліджень, зокрема Олени Штепа, цей ресурс, функції цього ресурсу на рівні з іншими ресурсами якраз і відновлюють, і створюють відчуття рівноваги, а отже психологічної стійкості. А механізм, який запускає цей процес, є знання наших ресурсів. Однак не тільки вміння ними користуватися, а й вміння їх відновлювати. А тому мету, яку ми поставили з Сергієм, власне, якраз не лише познайомити вас з психологічними ресурсами, а і пройти з вами кроки їх відновлення. Сьогодні в нас сфера, яку ми будемо презентувати разом з Сергієм, це якраз сфера комунікації. І я думаю, що він краще за мене розкаже про це, що ми будемо далі робити і що ж це за така епоха соцмереж. Дякую, Галино. Нас очікують вправи, як ви розумієте, і прямо зараз, наскільки це можливо, за цю годину ми спробуємо розвинути наші ресурси у сприйнятті, у стійкості нашій психологічній, інформаційній і всьому-всьому, що завгодно. Я скажу, що треба взяти аркуш паперу, візьміть вже десь аркуш паперу, якщо десь можете, і олівець чи ручку приготуйте, тому що буде і вправа, будуть і записи, все побачимо трошки далі. А отже, дякую. Отже, що це в нас за епоха соцмереж? І дійсно,
це не якесь гарне просто слово, що ми живемо в таку епоху. Дійсно, ми, як ви бачите, за стадією статистики живемо в абсолютно всепроникному такому світі, в якому найпопулярніша мережа на сьогодні Facebook має 2,5 майже користувача, мільярди користувачів. Да, вона заснована була тільки в 2004 році. YouTube має вже 2 мільярди, WhatsApp 1,6, 1,3, Messenger взагалі. Взагалі таке враження складається, що люди не спілкуються напряму вже між собою, а всі тільки через ці соцмережі. До речі, поки я почав оце говорити, а це пройшло десь 60 секунд, а може більше, так от за ті 60 секунд, які я щось говорив, у Facebook зайшло 1 мільйон людей. А вже відбулося 18 мільйонів повідомлень через месенджер. В Ютубі 4,5 мільйони відбулося переглядів відео. Тобто ми не можемо навіть зрозуміти і осягнути, просто навіть уявити собі важко, який масив інформації сьогодні оточує нас з вами, в якому насиченому інформаційному світі ми живемо. Причому, як ми бачимо, що десь 90% того всього, що подобається людям, ну, люди вибирали декілька варіантів, але це відео, це перегляди якихось стрімів і тому подібне, це послуховування музики. Ми живемо в такій абсолютно насиченій інформаційній сфері. Так от, ясно, що це все потребує певної інформаційної стійкості. Що ж це таке? Ми запропонували таке означення, таке визначення, що інформаційна стійкість людини – це здатність особистості зберігати і виявляти або ж відтворювати власну ідентичність під дією зовнішніх інформаційних потоків, а також здатність усвідомлено протидіяти таким впливом. Це дійсно, напевно, не те, що напевно, а це точно важливо – залишитися людиною після цих випробувань, які нас зараз очікують. Але, власне, я так розумію, що без психологічної стійкості, в тому числі, нам не обійтись, тому передаю слово Галині. Дякую. Я вже трошечки почала з вами говорити про психологічну стійкість і про форму, в якій ми будемо працювати, Сергій вже відзначив. Отже, взагалі ми вибрали таку інтерактивну форму, і тому пропонуємо вам справді пошукати, можливо, під рукою у вас десь є листочки, ручки. Вони вам і нам разом з вами знадобляться, тому що ми хотіли би познайомити вас не лише самим феноменом психологічна стійкість, а і запропонувати вам комплекс справ, які ви можете використовувати як для власного саморозвитку, для відновлення власних ресурсів. А ще в нас такі подарунки, що саме ці інструменти, які ми будемо вам пропонувати, ви зможете використовувати в своїй освітній діяльності. Отже, коли я готувалася до цієї лекції, я опрацювала досить велику таку кількість інформації, тому що про психологічну стійкість зараз пишуть дуже багато. І для того, щоб не потонути в цій інформації, ми вирішили вибирати ті психологічні ресурси, які найбільш повторюються, тобто такі критерії, найбільш вживані психологічні ресурси, і другі зважали на результати, статистично підтверджені результати, що справді ці ресурси працюють якраз на психологічну стійкість. І отже, в результаті у нас вийшло 4 групи. 4 групи були об'єднані за 2 такими критеріями. Перше – це змістована повність, і друга – їхні функції. І ці групи ми вирішили назвати такими 4 поняттями, феноменами, напевно, навіть краще сказати, алегоріями. Напевно, вам вони всі відомі і доступні, але справді вони працюють не лише на психологічну стійкість і на життєву стійкість. Отже, я їх називаю, і я думаю, ви будете розуміти, чому саме ми їх так назвали. Це віра, надія, любов і Софія. Тобто, відповідно нашого такого бачення і опираючись якраз на вже існуючі результати, саме ці групи, саме цих 4 об'єднаних груп і забезпечує нашу рівновагу. І тому, перед тим, як далі продовжити лекцію, запропонуємо вам зробити невеличку таку діагностику для того, щоб підглянути, які ресурси, у яких ресурсів у вас вже достатньо, для того, щоб
можна вистояти, протидіяти інформаційним потокам, адже ми сьогодні саме в сфері комунікацій будемо розглядати, і на які ресурси варто звернути більшу увагу, які активніше сьогодні вам разом з нами потрібно буде розвивати. Отже, перша група, яку ми пропонуємо, візьміть, будь ласка, аркуш паперу, намалюйте коло, перемалюйте коло, яке ви бачите коло, і створіть 4 групи. На кожній із, на кожному із векторів поділіть його на 10 шкал, для того, щоб можна було оцінити свої ресурси, наскільки ви їх використовуєте, наскільки ви їх знаєте, від 0 до 10. Спробуємо це зробити з першої групи. Я думаю, що Сергій буде разом з нами малювати і підказувати, що в нас там виходить. Так, вже малює, вже малюється, так. Отже, перша група, яка називається в нас «Віра». Це «Віра в добро», «Віра в допомогу інших». Це не тільки очікування, а вміння знати цю допомогу. Це моральні ресурси, наше життя, наші принципи, ми ними опорюємося, наскільки ми можемо їх використовувати. Є такі, знаєте, така теза, якщо не знаєш, як правильно прийняти рішення, як в тому чи іншому випадку вчинити, тоді дій відповідно до своїх життєвих принципів. Ось, наскільки ви використовуєте свої життєві цінності, наскільки ви вірите справді в добро і допомогу інших, спробуйте оцінити себе від 0 до 10. Я оцінюю від 0 моральні ресурси. Від 0 до 10 свої моральні ресурси. Подивіться, яка циферка вийшла. Так. І переходимо тоді до другої групи. Друга група в нас надія. Дія, рух вперед. Це якраз вольові наші ресурси, які допомагають нам ставити цілі і досягати їх. Тобто цілеспрямованість, здатність саморегуляції, тобто досягати цієї цілі. Наскільки, на якій шкалі знаходиться якраз рівень ваших використання цих психологічних ресурсів. Наскільки ви цілеспрямовані, від 0 до 10, спробуйте себе зараз оцінити, наскільки ви володієте здатністю саморегуляції. Отже, творчі і вольові свої ресурси, так, свою здатність до саморегуляції, до надії, оцінюємо від 1 до 10, це не так і легко, але будемо... Так, ми ще, цю групу включили ще й творчі ресурси, тому що без творчості аж ніяк. Звичайно, зазвичай, що означає творчі ресурси? Це бачите, в одному запитанні декілька варіантів рішень. Це творче пристосування. Тобто, яким чином, чи можемо ми у досягненні своєї цілі, незважаючи на різні перешкоди, творчо пристосуватися до цих перешкод. Це включає в нас надію. Третя група – це в нас любов. І це емоційні ресурси. Любов до себе. Якщо її справді ми любимо наше життя, любимо інших. Однак вони включають в себе ще такі ресурси, як впевненість у собі, у своїй можливості. І, звичайно, якщо це емоційна здатність, знову ж таки, регулювати своїми емоціями, ідентифікувати їх і контролювати. Отже, наскільки ви впевнені в собі і в своїй можливості, наскільки ви використовуєте свої емоційні ресурси, оцініть, будь ласка. Ми ставимо, так, отже, по шкалі від 1 до 10, оцінюємо по шкалі любов, наші емоційні ресурси, нашу впевненість собі і свої можливості. І це мені дуже подобається такий підхід, коли любов насамперед це вміння полюбити і себе, не тільки інших. Це теж дуже важливо. Так, ми можемо ділитися ресурсами тільки тоді, коли ми маємо ці ресурси, і звичайно, треба їх розвивати. І четверта група, ми її назвали Софія. Це якраз потреба в мудрості. Я думаю, що вона у вас буде високою зараз шкали, тому що справді ми зараз розвиваємося разом з вами, і потреба в мудрості у нас задовільняється, і це інтелектуальні ресурси. Однак інтелектуальні ресурси ми розуміємо не тільки як знання про накопичення, тобто знань, але і знання про свої знання. Є такий підхід метакогнітивний, напевно, ви його всі чули, але якщо ви хочете більше, детальніше про нього знати, узнати про ілюзію знань, про таку подвійне прокляття компетентності, як зараз так часто вживають її, тобто про метакогнітивний підхід, ви можете читати наші наукові записки нашого університету, там
прекрасні є статті професора Пасічника і професора Калама. Вона разом з своїми аспірантами робить надзвичайно цікаві зараз дослідження, тому рекомендую почитати, але в інформаційному просторі ми будемо зважати на таку компетентність, як встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Отже, оцініть свою... Тобто, дійсно, це здатність до критичного такого мислення, до аналітики. І я прошу був ставити, я так розумію, від 1 до 10 свій рівень Софії, свої потреби в мудрості і свої інтелектуальні ресурси оцініть. Будь ласка, ставте цю точку на осі. І таким чином у нас вже 4 крапочки, 4 точки. Тепер що, Галино? І тепер найцікавіше. Ми з'єднуємо ці точки і дивимося, чи вийшло у нас колесо, чи вийшло в нас колесо нашого життя, балансу. Можливо, колесо воно вийшло таким, якби, іншою фігурою, і це не страшно, це навпаки навіть цікаво, тому що це вам підказка, на що більше зараз зважати, на які саме кроки вам треба активніше зараз включатись разом з нами. Я попрошу наших глядачів, будь ласка, глядачок, будь ласка, поставте 4 цифри, якщо можете, да? Якщо це невеликі таємниці, але поставте, будь ласка, ці 4 цифри. Перше – це віра, друге – надія, третє – любов і четверте – Софія. І ми подивимося, от такі цікаві, ну, які в нас конфігурації цього кола, бо в мене теж трошки інша фігура, така хвиляста. Ну, я сюди напишу приклад, да? 7, 6, 7, 8, ну, ідемо, і як вас, о, я не один такий, 7, 8, 6, 6, 6, 7, 5, 5, 8, 8, 7, 7, 9, ух ти, 7, 7, 8, 8, 9, 8, 5, 9, ну, чудові просто результати, 9, 8, 8, 7, ну, це просто дуже наближається до кола, да, до такого повноцінного, повного, класного кола, 8, 6, 7, окей, дякую. Зараз якраз продовжуємо, тому що тут просять говорити повільніше, але ми хочемо встигнути, бо Галина має показати ще всі, я маю показати стосовно того, як ми це все будемо накладати на інформаційний наш цей потік, який приходить до нас, а Галина показати, як ми повинні цьому протистояти психологічно. Ідемо далі, Галина, так? І ми будемо це робити тут і зараз. Так, наступний слайд, отже, ви зрозуміли, що одна із таких позицій визначення психологічної стійкості, або я ще називаю зараз це резилієнс, це комплекс, акумулятивний комплекс наших ресурсів, психологічних ресурсів, які формують здатність амортизувати, тобто пом'якшувати вплив надзвичайних ситуацій, в нашому випадку якраз пом'якшувати вплив інформаційних потоків. Однак існує ще одне визначення, власне, на яке ми теж сьогодні зважаємо, що це є процес. Динамічний, безперервний, активний процес відновлення і розвитку ресурсів для адаптації. Таким якраз визначенням, які ми сьогодні з вами хотіли познайомити вас, це такий є феномен, як механізми психологічного захисту, чи психологічний механізм захисту. Тобто це несвідомі способи реагування на ситуацію для досягнення компромісу зовнішньої дійсності. Про це багато сказав Фройд і його дочка Анна Фройд, вона продовжила ці дослідження. Однак ми будемо зважати з вами саме на ще одне таке визначення, воно теж є досить популярне, тобто що це якраз дії, певні кроки, операції, які особистість робить для того, щоб подолати зовнішні або внутрішні чинники. Для чого? Для того, щоб забезпечити собі внутрішню рівновагу. Напевно, ви теж досить знайомі з такими способами, які є досить популярні. В принципі, для будь-кого, коли ми маємо якусь стресову ситуацію, то три таких реакції, які є найпоширеніші, це або втікати, або завмерти, або боротися. І, звичайно, в залежності від змісту ситуації, від її наповненості і нашої компетентності, як виходити з цієї ситуації, ми діємо по-різному. Разом з тим, в кожного із нас є якийсь такий звичний, законсервований спосіб. І, напевно, зараз в умовах таких карантинного режиму ми якраз і відчуваємо, що нам зараз найпотрібніше, чи справді втікти, ізолюватися і взагалі не чути про те, що відбувається, чи можливо зразу ж йти наступ, хоча хвиля невідома і як це діяти, і можливо більшість
і обрала ту позицію, щоб зупинитися на деякий час. Для чого? Для того, щоб розібратися, як діяти далі. Тобто всі способи для кожного є індивідуальні. Однак ті механізми захисту, які ми хочемо вам сьогодні познайомити, вони будуть стосуватися саме соціальних мереж. І, Сергій, чи є, підкажи мені, чи є такий феномен, як, можливо, інформаційний карантин? Ну, безумовно, зараз про це говорять, і вже навіть остання заява була і генерального секретаря Об'єднаних Націй про те, що необхідно нам зберігати таку інформаційну гігієну, що необхідно взагалі, дуже багато лікарів зараз говорять про те, що крім вірусологічного карантину, необхідно впроваджувати інформаційний карантин для того, щоб, оскільки може паніка або неправильна інформація навести, надати ну набагато більше навіть шкоди, ніж найжахливіша така інфекція, з якою ми, на жаль, маємо справу. Та? І тому ми раніше це говорили, ми згадували про вірусний контент, коли говорили про соцмережі, тобто про якийсь ролик та, чи про якусь картинку, яка швидко дуже поширюється, але ми чогось не думали, що зараз в цих умовах оцей слово «вірусний» контент, слово «інформаційний карантин» набуде такого важливого значення. Що ж, йдемо далі стосовно того, так, що ж я думаю, механізми дадуть, так, що нам дають вони. Механізми на захисту, як ви бачите у визначенні, вони не свідомі способи реагування, але сьогодні ми з вами з ними познайомимося, тобто ми їх усвідомимо і зможемо використовувати не лише патогенні, а й здоров'я його аспекти. Механізми захисту, які я сьогодні буду вам представляти, і з якими ми будемо разом з Сергієм працювати, вони якраз із позиції трактування і інтерпретації гештальт-психології, тому що я працюю в гештальт-терапії, і тому більше можу вам показати на практичному досвіді, як це можна їх використовувати для того, щоб вони приносили позитивний результат. Тобто до позитивних функцій, наступний слайд. Будь ласка, що ж, які функції нашого психологічного захисту, як вони можуть бути нам корисні, як оберігають від негативних переживань і знімають тривогу. Однак найцікавіше, що знімають тривогу, допомагають зберегти ситуацію конфлікту самоповагу, що дуже важливо. Пригадуєте, так, один із таких груп, які ми презентували, це любов, тобто любити себе і поважати. І, власне, ці психологічні механізми, якщо їх використовувати саме здорові аспекти, вони допомагають нам якраз у цю самоповагу і зберегти. І перший крок, який ми вам... Так? Отже, переходимо до 5 кроків, пам'ятаємо нашу тему. Перший крок. Перший крок, який ми вам пропонуємо, ви бачите, він такого червоного кольору, і для того, щоб ви його найкраще запам'ятали, я теж вибрала такий, бачите, камінчик червоного кольору, і сам процес, який ми будемо сьогодні здійснювати, він буде такого бузкового кольору, ну, я вибрала стрічку, не інтерпретуючи цей колір, просто мені він дуже подобається. Ви ці ж інструменти, як стрічки, як і камінчики, і якщо можливо сьогодні ще будуть метафоричні карти, теж можете використовувати в своїй практиці. Наприклад, якщо ви хочете відзначити, які завдання будете виконувати на уроці, разом з дітьми можете сказати, от це наш процес з вами взаємодія, а будемо виконувати такі завдання. Тому ви спрямуєте ваших учнів, тобто ставите їм певні установки і разом з тим з ними працюєте і нічого не забудете. І отже, це у нас буде процес, я не знаю, трошки покажу, пізніше ми будемо показувати, як це буде здійснюватися. Так, і перший крок, який я ставлю у процесі відновлення, це якраз буде зупинити. Ще раз наголошу, що ясна річ, що це відбувається досить індивідуально, і ви можете лаврірувати цими кроками, однак вони завжди мають таку акумулятивну силу, і якщо їх використовувати в комплексі, незалежно, як ви будете робити і які послідовності, я думаю, що вони будуть мати користь. Однак ми пропонуємо саме першим кроком зробити це зупинити. І за цей крок відповідає такий механізм еготизм. Власне, він так і перекладається як ізоляція. Нездоровий такий, якби деструктивна функція, його втеча з контакту. Тому що фактично і механізми захисту, це якраз вони і відповідають за наш контакт.
Однак, якщо ж позитивно, оптимістично подивитися і здорово вибрати такий аспект еготизму, то саме він відповідає за здатність до саморефлексії. Тобто, для чого ми тікаємо? Так? Для того, щоб критично подивитись на, в нашому випадку, інформацію і зрозуміти, як далі діяти. За це відповідають у нас емоційно-вольові ресурси. Ми їх так угрупували – емоційно і вольові ресурси. Тобто здатність до саморегуляції. Коли хвиля емоцій на нас якби іде з великою силою, інтенсивністю, і ми не можемо, ми просто зливаємося з цією емоцією, дуже важливо сказати «стоп». «Стоп» і привести себе в порядок, повернутися тут і тепер. Тому що ясно, що якраз стрес від стати ми регресуємо, йдемо в дитинство, тобто в ті ситуації, де ми переживали ж такі почуття, і важливо повернутися назад, тут, тепер. І зараз просимо вас спробувати відновити ці емоційно-вольові ресурси невеличкою такою вправою. Сядьте, будь ласка, зручно. Сергій, сядь, будь ласка, зручно. Я вже сижу зручно. Так. І для того, коли ви відчуваєте, що справді вас ну переповнюють емоції, і вам треба якимось чином Я зроблю зараз такий тест. Отже, ви відключаєте телевізор, звідти звучить інформація. Термінова шокуюча новина. Невідомі викрадають дітей і здають їх на органи. Шок, сенсація. Очевидці з Фейсбуку стверджують, що невідомі на чорному автомобілі хапають дітей і десь вивозять невідомо напрямку. Ну, тригер вже я бачу є. Отже, нам треба швидко привести себе в порядок. Будь ласка, дуже. Огляніться, будь ласка, по кімнаті і знайдіть 5 предметів. Не просто їх знайдіть, побачте, а ще й опишіть. Я бачу. Ну, Сергій, пробуй, 5 предметів. Я бачу, чи може якогось кольору, чи так. Можна синього кольору, давайте. Синього кольору. Я бачу прапор Євросоюзу, так, я бачу, і прошу так само нашим колег писати ось ці декілька тих предметів, які ви бачите в себе в кімнаті, синього кольору, так? Я бачу синю коробку, так, синю папку, я бачу синю книгу, ще п'яте щось? Ваше завдання – подивитись на предмети і побачити їх. Можливо, якщо є запахи, відчути запахи, приємні запахи. Так? Тобто побачити, що відбувається навколо. Я сижу, я бачу свої ноги, я бачу себе. Тобто із кімнати ви переходите на себе. І найголовніше, що ви зараз робите, ви вдихаєте носом і вдихаєте рот. Ще раз, як? Носом вдихнули і ротом видихнули. Прислухайтесь до свого тіла. Як б'ється ваше серце, як ви дихаєте. Якщо ви це робите з дітьми, ви можете навіть їм запропонувати вдихнути, а видихнути, ну, наприклад, в уяві, як ніби ви уявляєте якусь тваринку. Наприклад, я лев. Так. Я пташка. Я пташка. Я квітка. Я квітка. Так, я що наші то синя мишка, перчатки, одіяло, подушку, машинку, летячу кофту. Так, ви врягаєте. Ми вже дихаємо. Ми цілий зоопарк. Та дихали? Так. Лех, що далі? Можливо відчути своє тіло. Можна знову ж таки великими пальцями потерти всі пальці і на кожен палець уявляти. Що нам приємно, от наш перший палець, так, уявіть собі, там справді вам безпечно, приємно, другий, третій, четвертий, п'ятий, і головне відчуйте, справді відчуйте це, уявіть себе, будь ласка, на березі моря, це теж дуже розповсюджена вправа, але вона є дієва, уявіть, що зараз на морі, до вас пливе корабль. Так, і ви тоді, коли корабль уже досить близько біля вас, просто всі свої почуття, негативні почуття і переживання означити в якусь форму, це може бути мішок якоїсь енергії, може бути ну, просто це глини або будь-що вам приходить зараз, витягніть себе і віддайте це кораблю, і нехай він його пливе далі, далі, далі від вас. Ви віддали це все і тепер наповніть знову ж себе приємними, приємними відчуттями.
Так. Все, можна завершувати. Галина, можна завершувати, всі все добре вже. Але насправді не все так було б, якби добре, якби можна було тільки такою психологічною чудовою вправою себе привести до порядку, то інформаційно тим більше, я думаю, в нас би проблем було набагато менше. Але я пропоную ще також подивитися, як з інформаційної точки зору буде виглядати наше правило «оце зупинись». Ви бачите, поки що один камінчик лежить на стрічці у Галини, і хоча вже залишилося ще тільки півгодини, тому ми зараз будемо, ну, ми мусимо тут зупинитись обов'язково. В інформаційному плані, як тільки до вас прийшла така шокуюча інформація, щось таке, от, що вириває просто око, да, що просто вас збуджує емоції, ви, по-перше, зупиніться, це правда, зупиніться. І подивіться, хто це і що це поширив. Як ви гадаєте, з якою метою? Я тут наведу приклад, можливо, тут вам не дуже помітно, але один Олександр там О, це мій товариш, прислав мені тут таку якусь сенсаційну новину. Тут, от, тобто я звернув увагу, хто це мені прислав і про що він мені прислав. Я насамперед відкриваю аккаунт, тобто відкриваю сам профіль цього Саші, Олександра. Це насправді реальна людина, хоча, от ви бачите, перше, друге, третє, четверте, п'яте, на що я звернув увагу. Перше, я звернув увагу на аватарку, друге, я звертаю увагу на його підпис, третє, я звертаю увагу на світлини, чи є там світлини з ним. Четверте, інформацію про себе, п'яте, про що він постить. І судячи з цієї інформації, насправді важко уявити, що це жива людина. Добре, що я його знаю, ну, можливо, добре для мене, погано для нього, бо я йому зателефоную і скажу, що він постить якусь не таку штуку. Да? Але в даному випадку цей аналіз нам необхідний для того, щоб ми зупинилися, емоції відставили в сторону, зупинилися, тому хто нам відомляє, що нам відомляє. Це крок перший. Так, і другий крок, дякую, в нас буде такого, бачите, оранжевого кольору. За червоним він буде оранжевим. Ми його ставимо сюди. Другий крок. Так, і означимо його як «збери». Тобто ми зупинилися для чого? Для того, щоб зібрати ресурси і розпізнати, маніпуляція це чи не маніпуляція. Відповідає за це механізм ретрофлексія і дефлексія, теж вона така є дотична з цього механізму. Тобто коли ми зупиняємо енергію, наприклад, нам хтось щось сказав, і ми хочемо відповісти, можемо це зробити, і несвідомо ми цю енергію забираємо на себе або на когось, кому нам легше це зробити, або є слабше за нас. Ну, тобто я думаю, що вам, напевно, досить знайоме це почуття. Однак, якщо ж ми зупинимося і свідомо скажемо, я вибираю промовчати, це вже буде здорова функція. Або, наприклад, ми не на когось будемо скидати енергію, а просто візьмемо, скомкаємо якийсь листок, або навіть вдаримо цей стіл, або просто виразимо це почуття. Тобто відчуття, яке ми зараз у нас є. Тобто ми даємо собі час відпочити, зібратися з ресурсами для того, щоб далі жити. І в цьому випадку у нас якраз нам будуть допомагати наші інтелектуальні ресурси. Є прекрасна вправа, можливо, ви про неї чули, це теж можна використовувати на уроках і можна використовувати для себе, і навіть, напевно, коли ви хочете порозуміти своїм чоловіком чи дружиною. Отже, 5 чому. Якщо у вас є якась проблема або бажання, давайте я покажу на Сергію. Сергій, тебе є якісь бажання або проблеми? Ну, тобто, я розумію, проблем немає, питання, які треба відповісти, але давайте спробуємо означити це в бажання. Окей, просто те, що бачив зараз, появляється дуже багато, да, різноманітних віртуальних музеїв. От чогось знову захотілося побачити Джоконду в Луврі. Так, і ви питаєте, чому? Знову, тому що ще ні разу не бачив. Тому що ні разу я не бачив ще. Друге, чому? Ну, я хочу побувати в Луврі взагалі, подивитися, що це за музей такий величезний. Бо бачив його тільки в інтернеті. Третє, чому? Далі я хочу побувати в Парижі, якщо чесно. Так. Тому що ніколи там не був. І я теж, так, це вже в нас п'яте було, я правильно? Четверте. Чому? А, вибачте, четверте. Ну, Париж – це таке романтичне місто. Ну, так. Тоді п'яте чому? Ну, тому що я не сам хочу туди поїхати. О, прекрасно. Думаю, подоланило тому, хто хоче, кого ви хочете туди запросити. Отже, ви розумієте, якщо
задавати так 5 запитань, то ви можете справді знайти справжню причину. З клієнтами своїми я інколи просто запитую, в чому проблема. Без інтерпретації, без різних смислів, без різної змістовності, скажімо так, без різної окраски емоційної, я просто запитую, в чому проблема. І якщо так декілька раз запитань, справді можна знайти. Отже, передаю слово Сергію. Я думаю, ти вже вернувся з Парижу і нам розкажеш, що там. Так, дякую. Завдяки оцим можна поставити ще дуже багато чому. Насправді це дуже хороша вправа, яка застосована і в інформаційній сфері. Ще раз ставте собі питання, ставте під сумнів цю інформацію, яка ставиться, чому я бачу цю інформацію, хто захотів побачити це. Ось ми бачимо вже два камінчики на стрічці у Галини. Це крок другий, зберись. В інформаційній сфері необхідно нам оцінити заголовок і текст. Наскільки вони емоційні? Чи зустрічаються оціночні судження, епітети? Чи емоційно заряджена фотографія? Тобто нам треба використати той час після того, як ми зупинилися, щоб зібратися і включити всі наші інтелектуальні зусилля для того, щоб розібратися, що ж це в нас за стаття. Отже, я аналізую те, що мені прислав Саша. До речі, людина фахова, закінчив факультет журналістики і так далі, і так далі. Так от, що він мені прислав? Я дивлюся якийсь не дуже відомий ресурс, ну це четвертим ділом. Першим ділом я дивлюся на авторку, на автора. Другим ділом я дивлюся на дату, коли це все було опубліковано. Це було опубліковано відносно недавно, 16 числа. І дивлюся на фотографію. І зрозуміло, фотографія там емоційно заряджена, ну насправді вона не стосується цього матеріалу. Отже, крок другий – зберись. Третій крок можемо робити далі так. Він буде в нас жовтого кольору. Ми його ставимо вже третій на нашу таку стрічку. Три вже в нас камінчики є. І це буде в нас такий крок, який називається «оглянись назад». Тобто механізм проекції. За допомогою проекції, звичайно, ми виживаємо. Тобто це наше стереотипне мислення, можливо, але разом з тим воно допомагає нам спрогнозувати. Так? І позитивна така сторона проекції – це передбачити, що буде далі відбуватися. Тобто для чого? Для того, щоб опиратись на свій власний досвід, він може бути, звичайно, і можливо для когось і травматичний, однак якщо травму обробити, вона теж може стати ресурсом. І в цьому випадку, я думаю, допомагають саме моральні ресурси. Тобто це наша віра. І, звичайно, в кожного з нас формується життєва позиція, свої життєві принципи. І є така теза, якщо ти не знаєш, як вирішити питання або як прийняти правильне рішення, то, звичайно, опирайся на свою життєву позицію, щоб не зрадити самому собі, на свої моральні ресурси. І отже, є така вправа, яку запропонуємо вам зробити, і будемо вдячні, якщо ви будете нам писати, що у вас вийшло. Пригадайте 5 цінностей, тобто що для вас дуже важливо, 5 родинних навіть цінностей, які передавалися з покоління в покоління, дозволяли виживати і дозволяли наповнювати життя нашим яскравими, прекрасною енергією, чудовою, радісною. 5 цінностей, які ви досі зберігаєте і які, увага, хочете передати своїм дітям. 5 цінностей. Ну, принаймні 3, будь ласка, якщо ви можете, відповідати. Я або хоча б 3 цінності, які допомогли і вашій родині вижити, допомогли вашій сім'ї зберігати той родинний затишок, заряд енергії, да, вам самим бути самим собою, і щоб ви хотіли би передати дітям і своїм, і дітям під час того, як ви проводите навчання. Які основні цінності? 5 або 3 хоча б, 5. Так, взаємоповага, вже, підтримка, правда. Любов, повага, взаємопідтримка, чесність, людяність, підтримка, любов, віра, цікава інформація, ну це скоріше певна оцінка, доброта, так, підтримка, стійкість, дякую, діти, взаєморозуміння, взаємодопомога, Світлана Солецька, так, Зайцева Олена, чесність, доброта, взаємодопомога, вірність, Інна Пономаренко, повага, підтримка, розуміння, креативність, порядність, чесність, це Наталія, Оксана, повага, чесність, любов, Олена Сухомлін, взаємопідтримка, любов, стресостійкість,
Дуже вам дякую. Я бачу, що дуже часто повторюється любов. Любов – прекрасний ресурс, адже це не тільки так почуття, це не тільки наші дії відповідно до цих почуттів, а це і воля, це наше рішення, прийняти рішення справді любити цю людину, поважати і бути поряд з нею. Тобто вольовий теж аспект тут використовується. І цікаво, як же ж може проєкт нам допомогти в соціальних мережах? Ну, я поки що не можу відірватися від нашої стрічки з нашими коментарями наших учасників, тому що насправді такі цінності, про які тут згадують учасниці, і близькі і мені, і звісно, напевно, кожному з нас, і вони ще раз переконують в тому, що ми можемо, і наш народ, і не тільки, і наша школа переживе, і наші університети переживуть і такі невеликі труднощі, нетривалі труднощі, які ми сьогодні переживаємо. Отже, вже три камінчики на стрічці у Галини. Оглянись назад, це третій крок. Давайте подивимося в минуле. Да? Чому в минулому цей ресурс публікував щось подібне? Зрештою, давайте дійдемо до першого джерела. Спробуємо одне за одним за одним. Отже, я коли почав з'ясовувати, що ж це за джерело, яке мені прислав Олександр, да, там щось йшлося про те, що щось про Швецію і те, як вони там роблять щось своє. Я звернув увагу насамперед на перше джерело, потім я звернув увагу на авторку. Авторку я пішов по її профілю, її, на жаль, не знайшов фотографії, тобто переконатися, що це жива, що це не псевдонім, важко, але я виявив, що ця чудова авторка встигла за один день буквально 6 статей досить великих написати про коронавірус. Тобто, очевидно, це, напевно, якась професорка вірусології, хоча я такої професорки зрозуміло, що і світ не знає. І ми включили перше джерело, я перейшов на перше джерело, що я виявив, що це такий сайт, по суті, блог, де даються просто коментарі, бачите, навіть без... Перше, на що звернув увагу, без авторства. Друге, на що я звернув, що дата публікації була початок, 2 чи 3 квітня. Це ще був тільки самий початок, коли дійсно ще ніхто не розумів, що ж відбувається в Швеції, і коли дійсно базувалися на цифрах, що в Швеції була відносно низька ще смертність порівняно з іншими країнами. І ця історія, яка була, вже пройшло досить тривалий час, було опубліковано, перекладено на російську, опубліковано в російському ресурсі, теж маловідомому, але потім завдяки моєму товаришу Саші воно надійшло до мене в стрічку. Отже, крок третій, дивимося назад, аналізуємо історію і цієї людини, тобто авторки, і цієї цього ресурсу. Ідемо далі. Який колір? Який колір? Як гадають наші глядачі, який колір буде наступний? А? Який колір наступний? Можемо, почекаємо трошки. Хоча чекати нема коли. Окей. Загадка не залишилася. Тоді ми просто вам його так даруємо. Це зелений колір. Колір Афродіти, так, колір, так, салатовий колір, який вже дуже близько нас веде до того, який я вже... О, вгадали, зелений, синій, вгадали. Але ще не зелений, ще салатовий, так, добре. Отже, подивись навколо. Прекрасно, коли ми можемо опиратися, я ставлю цей камінчик, щоб не забутись, так, опиратися на власний досвід. От нас можна підглянути і інші досвіди. Чому ні? Надягнути на себе, підходить мені це чи не підходить. Можливо, модифікувати трішечки. І за це якраз відповідають наші творчі ресурси. Тобто, що ж таке творчість, креативність, творче мислення. Я думаю, що все відомо для вас. Однак, я би хотіла подивитися, щоб ви сьогодні глянула ці творчі ресурси як на здатність генерувати нові ідеї і відповідати на одне питання дуже багато величезної кількістю своїми відповідями. Тобто, чим більше буде відповідь, тим буде чудовіше, тим більше ви будете розвивати свої творчі ресурси. А коли я працюю з клієнтами, чим більше я з ними працюю, то в мене виникає 10, 20, 30 гіпотез. Кожен раз це більше. І настільки це я йду за своїм інтересом, щоб вони далі розвиваються і... Звичайно ж, хочеться і самому ж відповідно розвиватися. І тому для того, щоб ви зараз познайомилися саме з своїми творчими ресурсами, я скажу, який механізм захисту відповідає за них, це якраз інтроекція. Наше навчання побудовано, звичайно, саме на цьому механізмі. Якщо брати класичний варіант, то ми даємо знання і
передаємо, да, і учні їх поглинають. Однак, я думаю, що особливо ті, які сьогодні тут зібралися, і ми з Сергієм це теж робимо, ми стимулюємо мислення, ми не просто даємо готові знання, а ми стимулюємо і даємо можливість дітям і студентам вибрати свій варіант. Так? Тобто наше здорове «я», воно характеризується такими рухливими межами – приймати чи не приймати. Тобто чим відрізняється, як вже говорять теж наші психотерапевти, зокрема Ліпковського, Київського університету, вона теж говорить, що вона розмежовує психологічне насилля і зусилля. І якщо ми дітям будемо давати право вибору, право відстоювати свою точку зору, то звичайно це буде зусилля і наша освіта буде далі процвітати, як ми це зробимо і зараз з вами. Ми її просто продукуємо новими ідеями. І от для того, щоб ви активніше почали розвивати свої точки. Приготуйтеся, будь ласка, приготуйтеся до клавіатури. Ми зараз будемо від вас чекати зворотнього зв'язку, зараз на клавіатурі ви будете писати. Я, до речі, цю вправу пропоную журналістам, і вони для того, щоб пояснити, наскільки багатогранно є наша мова, і наскільки ми можемо по-різному розуміти одне і ті самі справи, ну, і одні і ті самі речі. І коли хтось щось пише одне, і це, до речі, ми повинні знати, коли в соцмережах пишемо щось одне, хтось може зрозуміти трошки по-іншому. Тому що предмети мають багато значення. І отже, є ручка. Вау, яка ручка! Велику ручку, ви побачили. І тепер ваше завдання – написати, як її можна використовувати, крім того, як записати. Я перший напишу – писати. Так, це я перший написав. А що ще можна робити? Ну, що можна? Твоє волосся хоче так заколювати. Що можете робити ви з цією ручкою? Напишіть нам, будь ласка. Так, що ще можна писати? Це я. Ну, я вгадав. Я просто знав. Чекаємо від вас. Я би теж могла. Гігантська. Суперручка, декор. Указка. Указка. Використовуйте указку. Указку. Ми спитаємо. Стукнути. Стукнути можна. Указка. Почухатися. Клас. Особливо, якщо відпустили гарячу воду, треба малювати. Гратися. Почухати спину. Зупинити авто. Лінійка. Вказівка. Самозахист. Гратися. Писати щось важливе. А указка для демонстрації електростатики, ну тут є фізики в нас. Діжка, ракета, пряма інвентар для тренування, пряма або промінь геометрії, є математики, класно, як багато предметів. Масажер, о! Так, символ влади. Чарівна паличка, давай на цьому завершимо. Чарівна паличка. Чарівна паличка, як же ж можна використати цю чарівну паличку у соціальних мережах? Сергій, як можна використовувати це? Ну, насправді в соціальних мережах не все так весело, хоча іноді такі речі трапляються у нас, що... я перепрошую, ви не фізик, ви англічанка, тобто вчителька, але ну дуже класно, коли в нас такий мультидисциплінарність іде. Крок четвертий, подивись навколо. Дійсно, подумай, включи, але тут не тільки творчі але інтелектуальні так само ресурси. І перевірте, будь ласка, в інших джерелах. Пошукайте детальнішу інформацію. Ми вже бачимо 4 камінчики на столі у Галини. Ми вже підходимо до завершення. Що я пошукав, наприклад? Я зайшов на офіційний сайт шведського уряду. Я знайшов там звернення перш прем'єр-міністра Швеції Стефана Льовенса до нації. І я дуже би хотів, щоб ми ці слова, його одні із цих слів, де він розказує про карантинні заходи і про те, що треба робити зараз, я дуже би хотів, щоб ми ці слова десь записали навіть собі, тому що вони класні не тільки для Швеції, а й для нас всіх. І нам, як дорослим, треба бути лише дорослими. Не поширюйте паніку чи чутки. Він просив нас всіх залишатися дорослими, залишатися розумними і дивитися навколо інформації. Вже це четвертий крок. Подивитися навколо, погугліть, чи правда в те, про що вам намагаються сказати. Йдемо далі. П'ятий крок.
Так, і отже, п'ятий крок, як ви вже здогадалися, це зелений колір, ставимо п'ятий камінчик, п'ятий крок. І називається він «Іди своїм шляхом». Ключове слово «своїм шляхом». Так? За це відповідає в нас такий механізм захисту конференції. Чому ми його пропонуємо? Тому що зараз такий непростий час, нам дуже хочеться якимось пережити ці почуття, які ми відчуваємо. Тобто злитися з ким, поговорити про це, так? Тобто поділитися з цим всім. І ясно, що тоді, коли ми дозволяємо розмити наші кордони і з кимось разом попереживати, ми відчуваємо таку, знаєте, відчуття безпеки. І справді це дуже важливо, безпека, тепло. Однак здоровий механізм, здорова сторона цього механізму якраз в тому, щоб отримати підтримку тоді, коли ми її бажаємо. І найголовніше, стільки часу перебувати в цих емоціях, в цих почуттях приємних, скільки ми хочемо. Тобто, як навчитись контролювати свої емоції. Знову ж таки, пам'ятаєте, ми з цього і починали емоційно-вольові ресурси. Я би хотіла зараз в якості такої вправи вас попросити, якщо можна, написати зараз один одному і, можливо, нам якісь дуже приємні слова для того, щоб зараз знову злитися таким приємним почуттям або приємним сердечком. Нам буде дуже-дуже приємно. Галина, наші глядачки, такі читачки такі класні і глядачі, що вже шлють ці теплі слова вже. Я кажу, що почекайте, так, ще буде далі цікаво теж, бо вже насипають компліментів, але тепер саме час прийшов для компліментів. Щось приємне, чим так хочеться поділитися з навколишніми людьми. Що б ви хотіли сказати своєму сусіду, сусідці, своїй колежанці зараз, напередодні таких, ну, навіть коли важкий такий час, але все одно, що б ми хотіли? Навіть якщо це просто сердечко, нам буде дуже приємно, якщо ви його зараз нам зійшлите. О, три сердечка, дякую. Три серця, дуже три приємно. Так, три серця. Ну, метелики, дивіться, всіх благ, посмішка, тримайте п'ять, ну, це дивіться. Ти відчуваєш, як ми наповнюємося енергією, справді це дуже приємно, дуже приємно. Так, да, душевно спокою, тепла, супер, частіше мийте руки, ух ти, класне побажання якраз в цей час. Така гігієна має бути. Позитивно, щоб всі були здорові. Ой, скільки сердець пішло, вже зараз нас модератори будуть сварити, бо ми тут зараз щось не зробимо. Тільки сердець просто зашкалює. Що ж, я можу перейти до інформаційної складової? Я буду наложувати сердечка, а ти продовжуй. Да. Я не можу. Очі тут, це всякий момент. Так. І п'ятий крок, так. Іди своїм шляхом, так. Звук, ще звуком. Так, ага. Всі компліменти. Зараз, отже, іди своїм. Давайте подумаємо п'ятий крок, думаємо, чи варто репостити, лайкати і коментувати. Якщо варто, то з яким посланням, для чого? Чи ви понесете радість, чи ви понесете користь вашим постом, чи що? Чи як от зараз цю хвилю добра, яку ми в нашому чаті, чи будемо продовжувати в соцмережах? Чи ми будемо екологічними в своїх соцмережах для того, щоб людям нести радість і добро від того, що наша стрічка буде і весь наш інформаційний простір буде заповнений чимось хорошим, перевіреною інформацією, нехай може і тривожною, да, але вона буде перевірена, бо тому що треба знати правду. Але не буде ніяких фейків, не буде ніяких незрозумілих якихось речей, які надарма просто будуть нас вводити в тривогу. Отже, ідіть своїм шляхом, думайте, чи варто репостити, лайкати, коментувати, тим з якою більше, метою, що для чого? З якою метою ви це будете робити, тим більше, що 16 квітня вже Фейсбук оголосив, що буде попереджувати поки що попереджувати тих користувачів, які лайкають, репостять або просто коментують фейкові новини про коронавірус. Так що йдемо своїм шляхом і виходимо на... Не будуть вже цього робити, я впевнена. Виходимо на... Ресурсами, так. На інтегральну таку табличку. У нас є сюрприз для вас, фільм буде в кінці, невеличкий, короткий фільм. А зараз інтегральна така табличка, яка, я думаю, ви зможете навіть використовувати для своїх
педагогічних, методичних потреб. Прошу, і да, якось такого, що ми зробили, ми просто так об'єднали все. Ага, ми робили, пам'ятаєте, на початку ми робили таку діагностичну справу, і тому ми хочемо подарувати вам її для того, щоб ви використовували саме в освітньому своєму процесі у взаємодії з дітьми. Коли ви захочете вирішити якісь питання, можливо, навіть на уроці, ви можете розглянути його насправді, застосувавши 4 команди, які означати «Віра», «Надія», «Любов», «Мудрість», і з цих позицій подивитися на те питання, яке ви хочете вирішити, додати трошечки такого різностороннього і разом з тим комплексного підходу для того, щоб справді дітям формувати психологічну і життєву стійкість. І я думаю, що ви будете використовувати і з дітьми, і для себе. Пам'ятаєте ці кольори? Знову ж таки, можна ці стрічки, можна і камінчики використовувати, і ще такий квін, який ми хочемо теж подарувати. Вам в кінці він якраз інтегрує всі базові такі поняття, які ми сьогодні вводили, і кроки відновлення наших зв'язків. Да, про медіагігієну. Говоримо про медіагігієну. Ми всі пам'ятаємо, що нам зранку треба вмитися та почистити зуби. Ми всі учимо наших діток чистити зубки та мити ручки, бо це ж гігієна. Але чому ж ми самі не дотримуємося медіагігієни? Чому? Отож, для дотримання медіагігієни треба: перше, припинити читати і дивитися усе, що потрапляє вам на очі. Ретельно обирайте джерела та інформацію, яку споживаєте. Оберіть кілька авторитетних медіа, які дотримуються інформаційних стандартів, та обмежтесь ними. По-друге, ставте все під сумнів. Здоровий сумнів нікому ще не завадив. Кожного разу ставте собі запитання, чи вказані джерела інформації, чи достатньо авторитетні ці джерела. Не поширюйте інформацію, яку ви не перевірили, джерела якої ви не дослідили і під якою ви не готові підписатися. Недостатньо просто прочитати заголовок. Спершу розберіться у всьому, а тоді вже клацайте репост чи біжіть розказувати новину друзям. І на сам кінець. Пильнуйте гігієну своїх близьких. Як тут виключити? Тепер мені треба допомога. Ага, все зупинили. Кажуть, посилання на відео. Так, ви можете загуглити інспекція медіаграмотності. Там 3 фільми із Цуц. Питаю за Цуцик. Це вона, це чудова Діана. Це інспектор медіаграмотності. Загуглите і знайдете ці всі речі. Бачу, вже пішли на якісь аплодисменти, як ви схожі з милим собакою. Дякую. Я, знаєте, колись був не бритий, колись був бритий і тому не виглядав так, як геть дуже схожий на песика. Дякуємо вам. Залишається одна хвилинка, так. Можливо, є якісь питання коротенькі, які ми вже встигнемо про щось сказати. За одну хвилину можна дуже багато чого зробити, то можливо він і встигне відповісти на одне з запитань. А якщо ні, то ми будемо з вами прощатись. І ще є таке з вам побажання. Із останніх таких досліджень, які ви думаєте, що своїми питаннями. Останнім часом я досліджувала професійне вимирання, життєве виснаження, і знаєте, що було таке найцікавіше, що вдалося дослідити, що наші установки теж відіграють важливе значення. І якщо у нас є якісь певні заборони, звичайно, вони дозволяють нам вижити, але вони блокують нашу активність. І саме таких заряджених установок, які
можуть підкріплювати визначення. Це якраз для освітян є не твори, не будь маленьким і не будь успішним. Тому для того, щоб протидіяти нашому життєвому визначенню, ми даруємо вам ще три такі установки, які якраз будуть наповнювати енергію. Це твори, будь успішним. І інколи дозволяє собі бути трішечки маленьким, тобто що означає не те, що ми підемо так деградувати, а те, щоб дозволити собі бути спонтанним, тобто спонтанним і творчим. Виявити емоції. Так, тому що справді інколи в нас і три егостани, дорослими ним користуватися, батьківським ним користуватися, дозвольте собі ще побути такою креативною і творчою дитиною. Не забуваючи, що ми дорослі, тобто, так? Не забуваючи про дорослих, і не забуваючи слова прем'єр-міністра Швеції про те, що нам всім треба бути дорослими у інформаційному цьому світі. Дякую вам. Дозвольте собі бути неймовірні, ви чудові. Дякую. А ми, в свою чергу, дякуємо вам. І пан Сергій, пані Галина, до вас там були запитання, але ви на них у процесі відповідали. І ще тут було одне запитання. П'ятий день, ви вже можете мило заговоритися. Так. Від наших учасників вони питають, чи потрібен обов'язковий курс з інформаційної безпеки у школі. Як ви вважаєте? Скажіть, будь ласка. Я гадаю, що це досвід взагалі передових країн. Да? Ми бачимо, що в Америці це ще з 80-х років минулого століття, в Канаді, коли це все тільки починали впроваджувати. І єдине тільки, що питання наповнення. Але мені здається, що те, що зараз робить, в тому числі Міністерство освіти і науки в співпраці з Академією української преси, Айрексом, з низкою громадських організацій, і воно робить те, що сьогодні багато що робить і вам знайомий спікер, один із них, освітянський омбудсмен, який Сергій Горбачов, який також є фахівцем з медіаграмотності. Мені здається, те, що вони роблять, це дуже корисно, тому що вони напрацьовують вже методичну базу, тому що що для вчителя, вчительки найголовніше все-таки, да, як би там не говорили. Як мати інструктивний матеріал, щоб можна було зайти в клас, тому що нам, викладачам університету, тим більше університету, які цю свободу університетську, да, ми можемо собі робити різноманітні програми, змінювати їх. Для вчителя важливо, особливо в середній школі, да, важливо дотримувати цієї програми. Те, що ці напрацювання є. Добавлю трішечки питань, так, я координатора спеціальності початкової освіти в Острозькій академії, то ми якраз і вводимо таку дисципліну, як ще, окрім того, що вже сказав Сергій, вона буде особлюватися ще такий феномен, як кібербезпека людей. І я думаю, що буде, да, це дуже важливо, і саме початкові теж ланці починають початкової освіти знайомитися з тим, яким чином можна себе оберігати, правда, психологічно, і відстоювати цей імунітет. Остання новина, віза там, ну, здається, одна із платіжних систем оголосила про те, що для того, щоб людям було легше безконтактно розраховуватись, ну, відповідно, менше контактів з грошима, да, в зв'язку з коронавірусом, підвищується ліміт до 1500 гривень щодо того, щоб не було оцих контактів і ніяких там підтверджень. Але, знову ж таки, тут виникає питання, а чи вміємо ми користуватися безпечно навіть такими платіжними системами, да? Тому тут питання стоїть не лише безпека інформаційна, то що ми споживаємо, що на сход, тут безпека стоїть і питання безпеки особистих даних, питання безпеки навіть фінансів особистих, і це, я думаю, треба вчити не то що з першого класу, а напевно з першого року життя. Супер, дякуємо вам за вашу відповідь. І ще у нас є одне запитання від наших учасників. А як же саме ставитися до хейтингу? Це якраз, ну, це те, що ми якраз хотіли трошки зачепити, і те, що Галина якраз в цьому фахівчиня якраз в питаннях булінг, тому що булінг, він і хейтинг, він є в онлайн, да? Він потім перейшов в онлайн. Більше того, онлайн він досягає таких просто масштабів, просто жахливих, так? І очевидно, що тут в цьому вчитися треба, і цьому треба говорити.
в нас, до речі, можете так само погуглити, є підлітки у цифрову епоху. Я свого часу міг з колегами, ми зробили таке видання, воно 16-го року, але не застаріло, і там ми порадили робіт і американських, і нашого власного досвіду роботи з підлітками про те, як протистояти цьому хейтингу і булінгу, в тому числі цифровому. Мова йде про те, що насамперед потрібно, щоб всі розуміли, що це проблема не однієї людини, це проблема не одного вчителя, і це проблема не тільки класу, це проблема і батьків, і адміністрації, тобто тільки спільними зусиллями ми можемо вирішити цю проблему, навчитися цьому запобігати і, власне, запобігати цьому. Ну, є там складні психологічні механізми, які, на жаль, сприяють тому, що світ так розподіляється, що є люди схильні до хейтерства, є люди, які схильні до того, щоб, ну, сприймати цей хейтинг, є люди, які байдужі, яким все одно, які можуть пройти мимо. І саме тут саме головне така порада – не бути байдужими. Ні вчителі, ні дорослі, ні діти, ні батьки, ніхто не може бути байдужими, якщо побачив, чи почув, чи просто став свідком такого, таких речей. І тоді, можливо, ми щось можемо зробити. Я хочу, щоб можливо додати. О, Галина, да, якраз, бо я хотів якраз про психологію, да, про хейтер. Так, я думаю, дуже воно якраз співдушне, те, що ми говорили, що першим кроком це якраз буде, це мене племінниця, до речі, моя навчила, вона казала, що в них в школі не застосовується, коли вони відчувають цей психологічний булінг, вони перше, що мають сказати, стоп, зупинись, мені це неприємно. Тобто зрозуміло, що першим кроком якраз буде зупинись. І я думаю, що якщо подивитися, ще раз переглянути наше відео, я думаю, що знайдете корисні відповіді, да, і свої відповіді на це запитання, які ви сьогодні ставите. Дякую. Ще будуть, можливо, так? Запитань більш немає, на всі інші ви відповідали протягом сесії, тож ми хочемо вам дуже подякувати, ми можемо подивитися, як вибухнув наш чат подяками до вас, наскільки це було актуально, змістовно, цікаво, тож, пан Сергій, пані Галина, ми вам дуже вдячні за вашу сесію, за те, що ділитесь своїм досвідом. А це якраз нас це задране, я психодраматистка, є дуже така хороша звичка обійматися, а так як ми не можемо зараз робити це, то ми тоді просто в онлайні махаємо теж долоні, це теж приємно. Таке маленьке таке обійми. Дуже вам дякую, дуже приємно. Так, ми вам так само дякуємо. Відео ми закріпили. Кому потрібно, можуть його зараз взяти собі. Там є три.